Де в курганній теорії предки українців? Україна – колиска індоєвропи. Але ж праіндоєвропейці, не українці, часто мені кажуть. Тоді поставимо питання інакше. Де серед праіндоєвропейців є предки українців? Відповіді на ці питання вже давали видатні дослідники, зокрема Сергій Сегеда та Девід Ентоні. Отже, послухайте оповідь простими словами про давні витоки українців. А складний текст з багатьма термінами я залишу в описі до відео. Вітаю! Я Василь Доценко, філолог, ви на каналі Betelgeuse Studio. Жили собі біля дніпрових порогів велетні, а люди гармонійної тілобудови і неабиякої фізичної сили. З давніх часів вони тут полювали, вудили рибу та збирали те, що виросло в природі. Уся зброя, усі інструменти були кам'яні та кістяні. А модники й модниці носили стрази, зроблені з зубів оленя та ікол кабана. Археологи називали їхню культуру Дніпровсько-Донецькою, бо мешкали біля Дніпра і Дінця. Десь 7200 років тому прийшли до них вчителі від Дунаю та Карпат та навчили, як худобу вдома вирощувати – корови, вівці, кози, свині. Стали дніпродонецькі люди вже господарями, але більше любили скотарство, ніж землеобробіток. Зачали сіяти горох пшеницю аж через 1000 років. Тоді від Сяну до Дону розвивалася праіндоєвропейська культура та зароджувалася праіндоєвропейська мова. Зароджувалася наша мова, ядро нашої ідентичності. Великі вчені кажуть, що 5500 років тому праіндоєвропейська мова вже лунала над Дніпром. Це та мова, з якої походить українська та ще десятки мов. Слова «мама», «два», «три», «вода» успадковані саме з тієї мови. 7000 років тому район Дніпрових порогів був найбільш густо населений у Причорноморсько-Каспійському степу. І було тут людно аж з кінця льодовикового періоду. Оці масивні високі дніпродонецькі протоєвропеоїди, красені й красуні, були нашими предками, як кажуть великі вчені. Вони рушили на північ України та Білорусь. Тут саме й трипільці добралися до Дніпра, а трипільці були тендітніші за дніпродонецьких велетнів. Така милота. Почали велетні частіше сватів засилати до пізніх трипільок та стали більше збіжжя сіяти. Мабуть, тоді частіше й колядки співали з побажаннями родючості, достатку та родинного щастя. На півночі України і в Білорусі дніпродонецька культура зникає. На місці пізньої донецько-дніпровської культури 5200 років тому бачимо середньодніпровський осередок шнурової кераміки. Отже, далі цих предків українців назвали середньодніпровцями та шнуровиками. Ох, і вигадливі ж археологи на назви, а лінгвісти теж мають свою думку. 4800 років тому починають називати предків українців не просто праіндоєвропейцями, а прабалтослов'янами. Середньодніпровська земля стає хабом культурних впливів ямної культури на північну та центральну Європу. Середньодніпровці засновують багато колоній культури шнурової кераміки. Привіз на нову землю глечик із шнуровим відбитком, і вже тут царство шнурове. Ваші вподобайки і коментарі роблять це відео популярним. Підписуйся на канал, нас уже 6 тисяч підписників, а прагнемо до 300 тисяч. Шнуровики та ямники були дуже схожі в побуті. Були переважно скотарями, насипали кургани, воювали бойовими сокирами. Але кров була різна. Ямники мали переважно R1B гаплогрупи, а шнуровики R1A. Більшість українців і зараз по крові шнуровики, тобто мають R1A гаплогрупи. А ще шнуровиків та ямників була щелепа різна. Там, де ямник говорив «к», там шнуровик казав «с» чи «ш». І досі там, де нащадок ямника каже «дека», то нащадок шнуровика каже «десять». Де нащадок ямника каже «кардіо», то наші кажуть «серце» чи «шарді». Вони кажуть «кентум», а «место» чи «сатем». Так і назвали їхні кентум-мови, а наші сатем-мови. Прабалтослов'янська мова шнуровиків та її нащадки санскрит, литовська і українська є, звісно ж, сатем-мовами. Таким чином, культура шнурового посуду принесла балтійські та слов'янські мови в Північну Європу. Але це ще не все.
Пішли шнуровики дрімучими лісами Європи на схід, за Урал. Там 4000 років тому заснували Сенташтинську колонію і назвали себе аріями, тобто шляхетними. Арії виробляли бойові колісниці з колесами на шпицях. І вже звідти, з Уралу, арії шнуровики розійшлися по Центральній Азії. Там археологи називають їх андронівською культурою. Далі арії рушили до Китаю, Індії та Месопотамії. У Китаї та Месопотамії арії віддали знання і асимілювалися, а в Індії і досі більшість розмовляє сати мовами, що походять із Придніпров'я. Частина шнуровиків з Південного Уралу вернули до Дніпра. Їх археологи назвали зрубниками, бо під курганними насипами вони ставили зруб для життя в потойбіччі. Рух до Дніпра був не мирною прогулянкою, а епічною війною на колісницях. Зрубники витіснили з України майже всіх нащадків ямників, тому нині дуже мало українців з R1B гаплогрупами. Зате в Ірландії, Британії, Іспанії, Франції домінує R1B гаплогрупа. Таким чином, із середньодніпровського осередку вийшли всі сатем мови – балтослов'янські та індоіранські. Із цієї точки вийшли слов'яни, балти, індійці та іранці. Точніше, коли всі вийшли, то лишилися слов'яни-українці. Ось і завершилася розповідь про місце предків українців в процесі формування та поширення індоєвропейських народів. Ця оповідь складена простими словами за курганною теорією Девіда Ентоні та з огляду на деякі праці українських дослідників. Нагадую, складніший текст та список джерел в описі до відео. Отже, автор курганної гіпотези Девід Ентоні та інші дослідники вказують на коріння українців з неоліту Подніпров'я. Наші предки, як протоіндоєвропейці, брали участь у формуванні праіндоєвропейської мови та культури від Карпат до Дону. Потім предки українців виокремилися як носії культури шнурової кераміки, що зазнавали значного культурного впливу ямної культури та активно взаємодіяли із пізніми трипільцями на Дніпрі, Прип'яті. Із середньодніпровського осередку культури шнурової кераміки, де мешкали прабалтослов'яни, виокремилася гілка аріїв або протоіндоіранців. Коли всі розійшлися на схід, північ і захід, то біля середнього Дніпра і Прип'яті залишилися слов'яни, чи іншими словами венеди, а ми, українці, їхні нащадки. І Телегін дійшов висновку про безперервність етногенезу українців біля Дніпра Прип'яті від неоліту до першого тисячоліття нашої ери, коли в окресленому ареалі сформувалися слов'янські культури склавинів та антів. Вони ж є предками українців. Будь-які узагальнення мають на меті дати стратегічну лінію, охопити весь предмет. Будь-які реконструкції є не істиною, а лише моделями з певним набором аргументів. Пам'ятаймо, є інші погляди на тему, є інші реконструкції. Тож з радістю приймаємо до розгляду кожну деталь. Процес пізнання і творення прекрасний. Дякую за увагу. Слава Україні!